любові спішимо в сади калинові, де кетяги зрілі на землю опалі. По згадці, по слову, по крапельці крові збираймо, збираймо жертовні коралі. На зйомки до нової програми з циклу «Червоної руси. Підкова золота» ми прибули до подільського містечка Чорткова. Однак низка обставин змінила наші плани. Що з того вийшло? Дивіться далі. За однією із версій, ще в середні віки, якийсь русин на прізвисько Чорний був першопоселенцем майбутнього міста, яке згодом назвали Чортків. Так воно чи ні, але достеменно відомо, що 1552 року на перехресті великих торговельних шляхів між Сходом і Заходом місто отримало Магдебурзьке право. Ця дата одночасно є першою письмовою згадкою про місто магната Єжи Чортковського, геральдичного знаку Роле. Серед різноконфесійних духовних осередків справжнім шедевром постає велична споруда римо-католицького костелу святого єпископа-мученика Станіслава, високий шпиль якого проглядається з найвіддаленіших куточків міста. Це сакральний заклад ордену братів-проповідників-домініканців, закладений 1610 року. Як колись, так і тепер, купають верболози віти у повноводних плесах Серету, ріки, яка акурат протікає серед містям Чорткова. Найдавнішим архітектурним пам'ятником є екзотичні руїни Чортківського замку, який спорудили на місці дерев'яних укріплень на початку 17 віку. Відтоді цей подільський форпост переходив до складу різних чужинецьких держав – Речі Посполитої, Туреччини, Австрійської та Російської імперій і знову Польщі, Німеччини, а відтак СРСР. Компактна забудова чортківських вуличок притаманна західноукраїнським містечкам, які ще дихають шармом минулих епох. Чого вратує лишень чепурненька ратуша, виконана у фахверковому стилі, оздоблена годинником швейцарських майстрів та увінчана флюгером-півником. Довкола притулився центральний майдан, що від найдавніших часів ринком зветься. На противагу сецесійним кам'яницям неподалік заховався похмурий силует давньої чортківської в'язниці. Саме тут ми підійшли в притул до нашої головної теми. 27 листопада 1942 року трагічна сторінка вписалася в історію Чорткова, коли нацисти вивезли звідси 52 українських арештантів-патріотів на розстріл. Люди знали їхні імена, але точне місце страти так і залишалося невідомим. Чимало приречених було з Коломийського повіту, які спочатку перебували у тутешній тюрмі на вулиці Михайла Павлика. Ось тогочасне свідчення одного з ув'язнених Михайла Пригродського, датоване 17 березня 1942 року. Тюрма в Коломиї жила. Це був живий організм, а в'язні – тільки клітинами великого організму. Новоприведених цілими днями перекликали по прізвищу. Надзирателі, місцеві службовці Старої Польщі, говорили, що їх будуть десь відправляти. Нам стало відомо, кого тоді з Коломиї відправили до Чорткова. Дмитро Григорович – вчитель 1915 року народження. Його ровесником був Роман Сельський – інженер, член окружного проводу ОУН. Їхній співкамерник Василь Мельничук – також окружний провідник ОУН Коломийської округи 1914 року народження. Провиною Сельського і Мельничука було те, що до приходу німців вивісили на Коломийській ратуші синьо-жовтий прапор. Микола Сорук – повітовий провідник Косівщини на псевдо Гусул 1915 року народження. Володимир Сидорук – завзятий кооператор та господарник 1912 року народження. Богдан Ліцовський – випускник Коломийської гімназії, провідник молодіжної ОУН 1920 року народження.
Володимир Тихович, курсант Коломийської старшинської школи, 1920 року народження. Володимир Мегера також вишколювався на старшину, 1919 року народження. Степан Сатурський походив зі священичої родини, правник, 1909 року народження. Степан Тулівський – вчитель, 1911 року народження. Юрій Сливка – підпільник, народжений 1908 року. Михайло Парасюк – випускник Краківського університету, уроджений року 1914. Обидва, Сливка і Парасюк, звинувачувалися у тому, що здійняли український прапор над містечком Заболотів. Найстаршим серед співкамерників був 55-річний Олекса Косак, референт у справах молоді при Окружному українському комітеті Коломиї. Останній – Павло Витвицький, священник, 1912 року народження, який відпускав співв'язням останнє розгрішення. Після того, як їхні тіла закопали на Ягольницьких полях біля Чорткова, отець Павло Витвицький лежав зверху, над усіма, ніби надаючи останній прихисток своїм земним браттям. Поруч – обкладинка його кишенькового молитовника. Серед артефактів добре збереглися особисті іконки із зображенням Матері Божої неустанної помочі та чудотворним образом Гошівської Богоматері. Ось іще одне підтвердження, що страченими є українські патріоти – латунний медальйон з викарбуваним на ньому тризубом. А ще чиїсь окуляри і футляри, дрібні монети, ложки, пряжки, дзеркальця, олівці – жіночі й чоловічі гребінці. Все решта – тлінь. І тільки гільзи та кулі в пронизаних черепних отворах. Нарешті й вони удостоїлися бути по-християнськи пом'янутими та перепохованими рідними нащадками, пранащадками. Тепер, на початку жовтня, через 75 років, це стало можливим завдяки провидінню, певному збігу обставин та людській наполегливості. Ось такими побачили ми події, які розгорнулися 75 років тому. І тільки тепер, на початку жовтня 2017-го, набули свого справедливого завершення, відкриваючи ще одну потаємну сторінку нашої непростої національної історії. Тут, в Подільському краї, на Білому полі, поблизу давнього Чорткова.